Рашисти вбили його матір та спалили храм, у якому він служив. Наступний сюжет – про отця Володимира з Маріуполя, який з-під обстрілів евакуювався до Дніпра. Чи вдалося йому наново відбудувати життя? І що він думає про війну в Україні – дивіться в наступному матеріалі. Щира молитва до Бога. Господи, помилуй. Та спілкування про актуальне. Чи поступати так, як ворог зі мною поступає, чи поступати і давати приклад? Це отець Володимир. У рідному його Маріуполі він постраждав від російських окупантів. Там рашисти вбили матір священнослужителя та спалили храм. Хоча й розповідає, святиня трималась до останнього. Навкруги вже все палало, були зруйновані будинки. Ми стояли якраз, знаєте, дуже символічно. Храм стояв навпроти Азовсталі. Заводу цілоспрямовано саме на храм, були скинуті два снаряди і, в принципі, він запалав. Тому що він дерев'яний повністю, мебелі дерев'яні, іконостас. Та ті жахіття війни вже позаду. Отець Володимир разом із родиною та іншими маріупольцями евакуювався до Дніпра. Тут потроху став налагоджувати життя, править службу у храмі преподобного Агапіта. Мене і місто прийняло, в принципі, добре, і відгукнулись люди, які допомогли, друзі допомогли з квартирою знайти, надали. Церква також прийняла Дніпровська єпархія, в яку я згодом перевівся. Але попри те, що зараз все добре, смуток за рідною місциною нікуди не подівся, каже дружина отця Володимира. Та за фахом вона психологиня, тож говорить, знає, як легше перенести вимушений переїзд. Шукати щось, що схоже на нашу колишню домівку. Ми дуже раділи, коли бачили вулиці, які схожі на Маріуполь. І це нам допомагало триматися на поверхні. Як можна побачити Маріуполь, це серед інших переселенців, напевно. Ми завжди шукаємо водойми. Тому перше, коли ми приїхали до Дніпра, я запитала, де тут річка. Сама атмосфера оця водойми, вона нам була дуже важлива. А ще не менш важливо у боротьбі з нелюдом і самим не втратити людяність, додає отець Володимир. І передусім бути відповідальним за свої вчинки, коли країна у біді. Україна там, де я. Де б мене не кинули? В російську в'язницю, де в полон, під окупацію. Для мене не стане це Росія. Це буде моя Україна. Моя маленька, внутрішня, вимушена втеча. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».